сьогодні вночі близько 3-ї години поблизу села Рудня Новенька Шепетівського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участю мотоцикла та автомобіля Volkswagen Golf. В результаті цієї автопригоди водій мотоцикла та його пасажир загинули на місці події. Наразі працівники поліції працюють над встановленням осіб загиблих. Водій автомобіля Golf доставлений до реанімаційного відділення Шепетівської райлікарні. Наразі поки що встановити механізм зіткнення транспортних засобів не вдалося, для цього будуть призначені додаткові експертизи. На місці події продовжує працювати слідчо-оперативна група, яка додатково обстежує ділянку дороги, де сталася дорожньо-транспортна пригода.